Українських альпіністів, які застрягли на Евересті, вже евакуювали. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала громадська активістка. Тарас Позній наразі перебуває у лікарні з переохолодженням. Йдеться у повідомленні. Другий альпініст Роман Городечний почувається добре і не потребує медичної допомоги. 14 травня українці підкорили Еверест, виклали фото експедиції у соцмережі, але під час спуску у них виникли проблеми і їм довелося 10 годин чекати на рятувальників. Гелікоптер вирушив на допомогу лише на світанку.